Олександр, Євгеній, Іванко та Каролінка – так назвуть трьох хлопчиків та дівчинку, яку майже о 10-й вечора 4 січня народила 20-річна Лариса Кушнір із села Калини, що на Тячівщині. Дуже емоційно, вони ще такі малюсінькі, але добре, що все добре з ними. Був дуже великий шок, але ми справилися з емоціями своїми. На першому УЗД спочатку було троє. А на другому вже четверо показала. Чоловік був в шоці. На 23-му тижні я вже була тут в лікарні, тому що була дуже матка коротка. Мама почувається добре. Малюки перебувають у палаті інтенсивної терапії під цілодобовим наглядом лікарів і пробудуть там місяць-півтора, поки не наберуть вагу до 2 кг. Адже, як усі передчасно народжені, потребують довготривалої реабілітації та виходжування. Двох діточок ми зняли з штучної вентиляції легень, перевели на неінвазивний респіраторну підтримку у вигляді CPAP. Методика заключається в тому, що дитина дихає самостійно, її дихання вже, скажімо так, відновлено, але при цьому йде масочка на носик, через яку подається поток повітря під тиском. І за рахунок того, що дитинка відкриває голосову щілину, туди потрапляє поток повітря і постійно при розкритті легень. Тобто це є наступний етап після того, як дитинка знімається штучною вентиляцією легень. Так воно має бути. Слідуючий етап – це вже безпосереднє зняття з апарата і абсолютно самостійне дихання на своїх ресурсах. Двоє діточок – це дівчинка і перша дитинка. Їхня динаміка, скажімо так, не негативна, без динаміки. Ми повторно ввели їм сурфактант кожній дитині. На даний момент їхній стан стабілізувався. Пані Лариса поступила у пологовий будинок 21 листопада, де перебувала під спостереженням лікарів протягом 7 тижнів. Вагітність була складною, бо люба багатоплідна вагітність, вона є високим ризиком для передчасних пологів. Ми знали, що це будуть передчасні пологи, але чому вечором, чому вночі відбулася операція, в неї почалася родова діяльність. А враховуючи, що перша лялька лежала голівкою, а друга, третя, четверта були в поперечному положенні, вирішено було провести операцію. Народження чотирні – результат спільної злагодженої роботи команди професіоналів. Оперував породіллю лікуючий лікар Руслан Федько за своєю унікальною методикою вилучення недоношеної дитини у цілому навкоплідному міхурі. Це зменшує травматизм дитини при народженні. Наша методика стосується зменшення ризику утворення внутрішньошлуночкових крових. Про що йде мова? Фактично, по суті, зрілість всіх основних органів і систем, така, яка є у новонародженої здорової дитини доношеної, має місце у дитини після 34 тижнів. До 34 тижнів практично всі органи і системи, які є в людському організмі, вони є незрілі і недостатньо запускаються. 64 двійні у 2020 році, 84 – у 2019-му. Багатоплідні вагітності – не рідкість в Ужгородському пологовому будинку. Проте четверня народилася на Закарпатті вперше. Згідно зі світовою статистикою, такий випадок зустрічається раз на 70 тисяч пологів. До прикладу, в Україні минулого року четверня народилася у місті Кропивницький, а приблизно 5 років тому – у Одесі.